Я Анастасія Балух, і мені 14 років. Пісня, яку я сьогодні виконую, просто зачаровує і буде зрозумілою в Італії. Саме тому я маю перемогти. Вже в 3 роки я знала всі українські хіти, а моєю найулюбленішою піснею була «Місяць» Наталі Могилевської. На конкурсі я теж виконую пісню з такою ж назвою і вірю, що це принесе мені удачу. Я дуже працьовита, і тому лише за 3 роки я закінчила 7 класів музичної школи. Без музики я не уявляю свого життя. Я із Закарпаття, це край легенд і таємниць, і усім там добре, як вдома. Сяй в місяць